придут новые люди, и будет развитие украинской адвокатуры, и структуризация и консолидация будет совместная, и придут новые люди, но уже на том фундаменте они будут базироваться, который построили нынешние люди, нынешнее руководство Украины адвокатуры и региональной адвокатуры. Ну, я хотел бы спитати, перейду на українську мову, спитати стосовно моєї професії, адвокатури. Чи буде інститут адвокатури впливовим після війни в нашій державі? Буде. Буде, і не просто буде, він отримає регіональне розвиття. То есть будет развиваться сильно региональная адвокатура? Да. Скажите, с вашей точки зору, чи будет на належному международному уровне наша вітчизняна адвокатура и чи надалі ті еліти регіональні, центральні, які розвивали адвокатуру, зробили цю адвокатуру такою, як вона зараз є, будуть змінені? Чому я питаю? Тому що у нас є один адвокат, який пробує займатися окультними речами, який каже, що треба змінювати, що грядуть зміни регіональні, центральні в адвокатурі і так далі. Я так думаю, що це стосується і мене, тому що я регіональний лідер. Чи будуть ці зміни, як ви бачите? Существенних змінень не предвидиться. Єдине, в адвокатурі України. В адвокатурі руководстві. України. Да. Но будут международные конгломераты, будут очень сильные содружества, европейские содружества адвокатов Европы и Украины. То есть те люди, которые создали эту адвокатуру в 2012 году, с вашей точки зору, відповідають часу, вимогам його і надалі керуватимуть адвокатурою, да? Да. Це думка професійного екстрасенса. Да. Це видіння. І буде розвиття української адвокатури, і структуризація і консолідація буде совмісна, і прийдуть нові люди, но уже на том фундаменте они будут базироваться, который построили нынешние люди, нынешнее руководство Украины адвокатуры и региональной адвокатуры. Придут новые люди.